Все надо, короче, взять за правило. Каждый день хотя бы по 2 литра дрова носить от курей. Потому что качки там такое творят, что это не передать. Что помогать, Васильевна? Сейчас пойду по этот сено возьму, дам коровам. Я сейчас принесу сено. И за него эту загонять вам. Я их там попоила. Я брала поросят однополых с таким условием, что они у меня будут содержаться в одной клетке. А другая клетка будет именно для качок. Вот так, как я хотела, так не получилось. Потому что одна свинья просто начала другу забивать. Их пришлось рассадить. И качок пришлось нам, так как их нема где держать у нас, на этот, загонять до курей. Вони там таке творять, що це не передати. Тупо не передати. Воду розливають, вода по всьому сараї. Це хорошо, що у нас там бетонірований пол. Хоча в курей ми чистимо всього лише 2 рази в году. Повністю вичищаємо той сарай, там робимо генеральну уборку, так сказати. Весною і осінню пізно. Осінню ми вже зробили генеральну уборку, ну, качки. Так що тепер так. Потому что если каждый день там чистить, то это я не знаю. Так каждый день будем. Короче, почти все. Две хозяйки во дворе называется. Выбрані кабачки были в миске. Но никто их не убрал. Пішов дождь. И кабачки затекли. Теперь надо сейчас вылавливать. И сушить, и на котел ложить, или на кухню. Вот так вот. Я понадеялась на дочь, а дочь понадеялась на меня. Называется. Так что сейчас дочь может свой телефон и занимается этим. Я сено принесу. Ну да, там 2 тюка надо. Один тюк я, другой тюк ты. Володя. Надо было сено тут складать, возле сарая. Так точно. Таскать его было. Ты забыла, как мы его заносили? И так машина стояла, ждала. Там мы его разгрузили. И карантин. 2 пока 4 принесли, положили, расставили. Бандита, ну замок. Чудо в перьях. Красавица, да? Ништя. Пошли. Спой на брезе.
Забігай. І ще одна. Та що таке? Що він сьогодні не в місті? Залітай. Давай, дорогі. Еліна. Так, ну? Чого ти б'єшся? Я тобі ще теж дойду. Тікай. У нас в городі відключили воду. Ми тут живемо як середньовіков'ї. Це хорошо, що вчора знакома позвонила, сказала, що відключать воду, я це понатачувала. Так, все, пий. Пий. Так, все, напилися, дівки. Зараз телят попою. Будеш? Ні, все, це вода. Чекай. Так, ну. Оце ще красавці. Повертайся. Тихонько. Пей. Зараз я їх попою і ще пару слов скажу. Що я хочу сказати по поводу своїх качок-мулардів. Вони в нас вже неоднократно попадали в кадр. Ви, мабуть, бачили прекрасно, які вони в нас страшні. І за чого ми і не знімаємо про них, нічого і не розказуємо. Діло в тому, що качок я держала постійно. У нас навіть відео є. Но качок ми держали іменно обикновених білих свійських. І теж індокачок держали. Це перший раз в житті, що я купила каченят мулардів. І, по правді кажучи, дуже про це пожаліла. Муларди – це те саме, що бройлери. Їм треба спеціалізований корм. Тільки в тому випадку вони будуть рости. Так як свійська качка, муларди не ростуть. Ізначально ми покупали їм спеціалізований корм і кормили їх. Півтора місяця. Качки росли замечательно. Но так як в цьому году у нас дуже подорожав корм, і, звісно, ці качки пішли не тільки для нашого употреблення в пищу, для нашої сім'ї, але я хотіла ще і продати, посчитавши, що мені шкурка вичинки не буде стоїти, тому що корм подорожав. В тому году у нас мішок корму 25-кілограмовий стоїв 300 гривень. В цьому году 425. Іменно для качок. А кілограм качатини стоїть 100 гривень. І кормити цих мулардів на цьому кормі невигодно абсолютно. І ми їх перевели на дробленку і на зерно. І вони просто перестали рости. Їдять, звісно, вони в волю зерна. Це не то, що вони сидять голодні, ні. Але це така качка, яка повинна їсти тільки спеціалізований корм, щоб вона виросла. Ну так що, мій опит перший, і він неудачний. Звісно, хоч і кажуть, що дуже вкусне м'ясо в них, не таке воно жирне, як у обикновені качки. Ну, я вам скажу, більше я експериментувати не буду. Якщо у вас, звісно, ціна на качатину повисилася вместе з кормом, то да, тоді можна держати. А так як в нашому місті ціна на качатину стоїть, а повишається тільки корм, то ні. Ну, будуть рости, які виростуть. Я думаю, до Нового року хоч щось там на них наросте. Так що це мій перший опит. Я вам кажу по правді. Качок мулардів треба кормити спеціалізованим кормом. На обикновеній дробленці вони не виростуть. Виростуть, ну. Не буде така тушка.
як положено, як у бройлера. Я ж кажу, це те саме, що бройлер. Якщо ви будете бройлерів кормити спеціалізованим кормом, вони будуть рости. Тільки ви їх посадите на зерно, у них просто рост прекращається. Вони будуть там міняти цвіт м'яса, і жира буде мінятися, звісно. Приобретати буде вкус м'яса більш домашньої птиці. Но рости вони не будуть. Ну, я надіюся, в скорому майбутньому ми покажемо вам наших бройлерів, тому що вони вже на підході у нас. У мене спрашували, що мене показуєте бройлерів. Покажемо, Симон, ми їх будемо вже скоро вирізати. Так що з бройлерами все в порядку. Ну і все. Зараз я буду доїти своїх красавиць, подаю, а потім йтиму займатися переробкою. У мене на завтра заказ. І всім пока!